Попри труднощі і ризик, працівники групи «Нафтогаз» роблять усе можливе, аби в домівках українців було тепло і газ. Ми вдячні кожному, хто вчасно сплачує за надані послуги. «Нафтогаз України». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо. Спочатку він з тріском упав, а тепер почав своє відродження. Ринок праці з початку повномасштабної війни очікувано опинився у нас в крутній ситуації. Кількість вакансій на ресурсах із пошуку роботи знизилась у десятки разів. Чимало підприємств були вимушені переїжджати або взагалі зникли. Вплинула війна і на зарплатню. За інформацією Державного центру зайнятості, в середньому роботодавці пропонують трохи більше 10 тисяч гривень за місяць. Та вже на початку 23-го року фахівці фіксують пожвавлення на біржі праці. Докладніше у сюжеті Єгора Ромахла. У Київському центрі зайнятості постійний потік шукачів роботи. Чимало відвідувачів – переселенці, які через напад Росії вимушені починати життя спочатку. І це значно вплинуло на конкурентність на ринку праці. Роботодавець, якщо раніше він, коли здійснював пошук роботи, він співбесіди проводив, то зараз він набирає вже, ну, хоче до себе на роботу взяти вже готових фахівців. І готові фахівці є. Це в основному внутрішньо переміщені особи. Серед найзапитаніших професій нині робітничі – швачки, водії, продавці, кухарі, електромонтери, токарі, слюсарі та газозварювальники. Середня зарплата – від 8 до 16 тисяч гривень. Із гуманітарним напрямком складніше. Пані Леся у пошуку роботи з вересня. Жінка пропрацювала редакторкою на телебаченні майже 20 років, а потім її компанію просто закрили. Бібліотекар пропонували на півставки – це 2 тисячі. Шикарно. Потім прибиральника, але це, знаєте, це в них як погроза, що якщо ви не погодитеся, от у нас є тільки прибиральники. Нарікань на рівень оплати чимало. Через економічну скруту, викликану війною, роботодавці знизили ставки. На січень 23-го року середня зарплата по країні становить 10 тисяч гривень. Рік тому було більше 11 тисяч. У Державному центрі зайнятості фіксують і брак працедавців. Позаминулому році було 158 тисяч, за період війни це в межах 100 тисяч роботодавців, які шукали працівників. І відповідно змінилась кількість вакансій. Вона зменшилась майже на третину. І якщо це було 700 тисяч, то на сьогодні ми констатували на кінець року 400 тисяч заявлених вакансій. Найскладнішою ситуація з безробіттям була на початок війни. На 1 березня минулого року офіційно у центрах зайнятості було понад 300 тисяч шукачів вакансій. Нині вже 170 тисяч. Пожвавлення ринку праці констатують і популярні приватні ресурси пошуку роботи. Якщо у березні кількість вакансій падала зі 100 тисяч до 6, то зараз вдалося надолужити більше половини. Ми бачимо тенденцію відновлення ринку праці, зростання. Особливо от у спочатку 2023 року, тільки 2 січня прийшло, ми бачимо по статистиці, що і шукачі, і роботодавці активізувалися. У шукачів активність в ці перші дні січня була навіть більшою, ніж в цей період попередні 10 років. Якщо ж людина так і не змогла знайти вакансії за своїм фахом, на базі державних центрів зайнятості працюють програми з професійної підготовки нових кадрів. Серед 95 запропонованих напрямків торік додалися і доволі передові, такі як IT та навіть пілотування дронів. Крім того, держава надає фінансову допомогу безробітним. Зараз це від 1000 до 6700 гривень протягом 3 місяців із моменту реєстрації на біржі праці. Єгор Ромахло, Христина Гавриш, Віктор Зеленков. Факти, СІТВ. Єдині новини.